Продовжуємо інформаційні випуски вівторка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. 23 дитячих і спортивних майданчика встановлюють в дворах хмельницьких багатоповерхівок. Стільки ж облаштували з початку року, ще для 6 розробляється проєктно-кошторисна документація. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Загалом до кінця року в Хмельницькому планують встановити 52 дитячих і спортивних майданчика. Якщо порівняти з минулим роком, то це більше, ніж вдвічі більше. В той рік ми збудували 20 дитячих майданчиків. В деяких місцях ми доставляємо тільки спортивні, де вже є дитячі, в деяких тільки дитячі. Вже половина з цих майданчиків змонтовані і проплочені. Інша половина зараз на різних етапах встановлення. Частину підписані угоди про площині аванси, частину закінчують виготовляти проєктно-кошторисну документацію. Ну, я думаю, що до кінця вересня всі роботи по монтажу дитячих спортивних майданчиків будуть завершені у місті. Скільки цьогоріч виділено з Хмельницького міського бюджету коштів на встановлення дитячих і спортивних майданчиків і за яким принципом обирають двори, в яких їх облаштовують, дивіться в наших наступних випусках новин. Сьогодні об 11 годині в приміщенні Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 10 презентують книгу «Флора Хмельниччини». Розповів директор Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Василь Климчук. За його словами, видання містить інформацію про весь рослинний склад області і стане в нагоді як студентам природничих факультетів, так і пересічному читачеві. Ця книга унікальна, вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів. Спортивні секції бойових мистецтв Шепетівки влітку не закриваються. Усі канікули школярі відвідують тренування та готуються до осінніх змагань. Про це розповідає один із тренерів бойових мистецтв Олег Рудич. За його словами, не буває канікул і вихідних, інакше спортсмени ризикують втратити форму. Це змагання з бою самбо в Шепетівському спортивному залі «Локомотив», де з 2005 року на громадських засадах працює тренер Олег Рудич. Він веде секції вільної боротьби, бойового самбо, а тепер ще й хортингу. На питання, чому працює безоплатно, тренер відповідає. Я як почав тренувати діток, мені було цікаво з ними. Хотілося побільше хлопчиків забрати з вулиці, щоб вони там не шукали непотрібних пригод. Я не чекав ніякої матеріальної віддачі, просто хотів передати все, що знаю і вмію. Я не замислювався, що мені платню якусь повинні давати. Шепетівський спортивний зал «Локомотив» порожній тільки зранку, і як от зараз після обіду він вщерт наповнений людьми. Тільки до Олега Рудича, тренера з вільної боротьби, хортингу та бойового самбо, приходить 50 дітей. Колишній спортсмен, срібний призер чемпіонату світу з бойового самбо Євген Яворський також займався в цьому залі. Тут створена правильна атмосфера. І наскільки я знаю, і судячи по тому, хто звідси виходив з цього залу, то саме моральні якості прививаються тут правильно. Тому що коли людина отримує силу, це ж не просто сила, це велика відповідальність, як вона її буде використовувати. Олег Рудич каже, двічі пробував змінити місце роботи, але спортивний зал, в якому з дитинства тренувався сам і де тренує дітей, став його другою домівкою. Цей зал – його спортивний дух. Тут своя атмосфера. Звідси вийшли майстери спорту, чемпіони Європи і світу. Євген Яворський тепер працює в іншій сфері, але каже, без спорту йому було б важко в житті. Мені було дало багато, в першу чергу це характер. Характер – це коли важко, це ти продовжуєш працювати і рухатись вперед. Це дуже головне, і спорт цьому дуже допомагає. Коли важко, спорт як ніде. Коли в спорті дуже важко, тому що там працюєш фізично, працюєш висока конкуренція. Тобто ти проходиш через якісь етапи, через якісь змагання. І все це, хоч не хоч, воно те змінює. 16-річний кандидат майстри спорту з бойового самбо, чемпіон України з бойового самбо і хортингу Андрій Шамрай щовечора на канікулах приходить на тренування. Треба підтримувати форму, з літа саме краще набирається вона. Андрій Шамрай готується до чемпіонату Європи з бойового самбо в Чехії, тому тренується кілька разів у тиждень. Так, то 5, ще будемо по деяких днях по 2 тренування в день. Це тренуватися, слухати тренерів.
Що вони кажуть, так і робити. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділяцентр. Це остання інформація випуску. Передаю слово своїм колегам з Твого ранку, а ми побачимось о 13:30. Залишайтеся з нами.